Міс Монро, вже час! Як ви увійшли? Куди війшла? У світ кіно. But diamonds are a girl's best friend. Мабуть, мене знайшли. Я знаю, що до цього наче звикаю. Але мені не вдається. Я грала Мерлін Монро. Мерлін Монро. Мерлін Монро. Я більше не зможу зніматися, як Мерлін Монро. Мерлін не існує. Коли я виходжу з гримерки, я Норма Джин. Я і досі з нею, коли камери знімаю. Допоможіть. Мерлін Монро існує лише на екрані.